прощаються із загиблим бойовим медиком у Свято-Георгіївському храмі. Провести в останню путь Євгена Лобоженка прийшли його рідні, друзі та побратими. Один із них, Олександр, розповідає, Євген медичні курси освоїв, коли прийшов до війська. Рятував життя побратимів, незважаючи на небезпеку. Він ніколи від найгарячіших позицій, він ніколи не відмовлявся, він завжди був одним з перших. Яка б не була там ситуація на тих позиціях, як би там складно не було, ніколи жодної відмови, він завжди поводив себе мужньо. Товариш загиблого військового Олександр Дзядзін говорить, Євген родом з Хмельницького. У нього залишилися дружина та син із донькою. Військовому був 41 рік. До повномасштабного вторгнення працював будівельником. Мріяв побудувати власний дім. Ну, не збулася його мрія, але я думаю, що діти це зроблять за нього. Знав я його більше 15 років. От. Ми дружили, проводили до війни багато часу з ним. Хороша була, спокійна людина. Євген Лобоженко був одним із тих чоловіків, котрі стали на захист України в перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає його посестра Валентина Брояк. Дехто боявся бути медиком, коли ми запропонували, бо медиків там зовсім не вистачало, їх не було половини в складі. От, а хлопців зібралися, хтось крові боявся, але пішов на війну. А він був такий, ну, вмів і лікувати, вмів і надати, і служити, і такий був дуже, дуже добрий був. Взагалі вони всі такі якісь добрі, вони дійсно кажуть, брати і сестри. Загинув бойовий медик на Херсонському напрямку. Поховали Євгена Лобоженка на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.